Шквальні дощі змивають Західну Україну. Затоплені цілі села, зруйновані дороги та відрізані від суші райони. За 10 хвилин вже все затопило повністю. Спецефір. Говорить Великий Львів про найбільшу негоду за останні чверть століття. Ззаду хати у нас по воді поросята пливли. Наші журналісти на місці подій покажуть реальну ситуацію у найскладніших регіонах. Отак була вода. Ексклюзивні включення з очільниками областей. Великий потоп. Як захід країни зможе від нього оговтатись? Ток-шоу з найбільшого українськомовного міста світу говорить Великий Львів. Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 25 червня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.